наш найстаріший музей. Тут було вибиті вікна, пошкоджені меблі. І, ну, як бачите, що за дуже короткий час ми змогли це все відновити. Буквально 2 тижні, і наш музей продовжив своє функціонування. Анастасія, голова студентської ради університету імені Василя Сухомлинського, розповідає, добре пам'ятає свої та відчуття колег, коли дізналися, що 15 липня росіяни обстріляли заклад ракетами С-300. Ми не могли повірити. Їдучи в університет, ми себе переконували, що це не наш заклад. Перед студентською радою було, напевно, дуже важливе завдання, як нам сказати про це студентам. Анастасія згадує, в перші дні після обстрілів працівники та студенти збиралися прибрати скло і каміння на території закладу, та різні корпуси університету зазнали нових пошкоджень внаслідок російських атак 2 серпня, 5 вересня та 11 листопада. Результати агресії – тільки у 2 будівлях було зруйновано 1000 кубічних метрів внутрішніх і майже стільки ж зовнішніх стін, 2200 і 3000 квадратних метрів фасадів і вікон відповідно. Одна ракета після вибуху, після того, як нас обстріляли, попала в каналізаційну мережу нашого двора. Силами Миколаївського підприємства «Миколаївводоканал» вони відновили роботу в мережі безкоштовно. Станом на 13 січня проведено комісійне і технічне обстеження будівель. За їх результатами, гуртожиток, в який потрапила російська ракета, не підлягає відновленню. Водночас 3 нижні поверхи головного корпусу можна експлуатувати вже зараз. Відтак там відновлено водовідведення, електро- і водопостачання, каже очільник закладу. Ми побачили, що в даному випадку другий корпус, корпус механіко-математичного факультету, він теж буде залишитися десь більше, ніж 50% будівлі, залишиться. Ми теж будемо відновлювати. Далі ми плануємо, що ми зробимо нове об'єднання цих 2 частин корпусів. Зараз треба буде, принаймні ближчим часом, приблизно 12 мільйонів тільки для того, щоб нам забезпечити перші етапи. Ректор каже, на відбудову вишу планують залучати гроші з власного спецфонду. Серед пропозицій розглядається і відкриття рахунку, на який кожен охочий зможе перерахувати допомогу. Подальші кроки Валерій Будак планує обговорити з працівниками вже найближчим часом. Відбудова почнеться після демонтажу тих частин будівель, які не підлягають відновленню. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.